Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі про таке. За 30 мільйонів гривень планують переоснастити очисні споруди на Понінківській паперовій фабриці. Акцію безповітряних кульок підтримали випускники 11 класів. 30 мініатюр з гіпсу та 10 з графіту виготовив митець зі Славути. За 30 мільйонів гривень планують переоснастити очисні споруди на Понінківській паперовій фабриці. Про це розповів генеральний директор підприємства Сергій Пруткий. За його словами, реконструкцію проведуть виключно коштом фабрики. Сьогодні ж у Понінці відбулися громадські слухання щодо реконструкції очисних споруд. Що саме обговорювали, знає Михайло Жила. Наразі сюжет готується до ефіру більше о 20:30. Двоє дорослих і дитина загинули сьогодні в аварії, яка сталася у селі Колибаївка біля Кам'янця-Подільського. Легковик зіштовхнувся з вантажівкою. Про це повідомила прес-секретарка головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, аварія сталася близько першої дня. За попередніми даними, водій легковика виїхав на зустрічну смугу, що стало причиною зіткнення. Водій та двоє пасажирів, 25-річна жінка та 3-річна дитина, загинули. Водій вантажівки не постраждав. На місці події працює слідчо-оперативна група. . 18 506 випускників загальноосвітніх навчальних закладів цьогоріч у Хмельницькій області, повідомляє заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Серед них – випускники 9 класів, їх цього року 11 849, та 11-класників, яких у області 6 657. Тетяна Дупляк додає, минулого року кількість випускників склала 18 220. Нагадаю, сьогодні у більшості навчальних закладів у закладах області відбудуться заходи, присвячені святу останнього дзвоника. Акцію безповітряних кульок вперше підтримали випускники 11 класів Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, розповідає директорка закладу Оксана Віхтюк. За її словами, 54 учні школи вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок в небо на святі останнього дзвоника. Чому, дізнавалась Анастасія Олексюк. Цього року в навчальному закладі випускається 2 11 класи. Учні вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок, каже випускниця Оля. Ну, взагалі, ми подивилися декілька репортажів про це, і ми вирішили, що ми достатньо екофрендлі для того, щоб не використовувати кульки на своєму святі. До того ж, це зайве насправді. Нам і квітів вистачає. Тобто, ми хочемо турбуватися про нашу природу. Класний керівник 11 А Олена Подволоцька рішення випускників свого класу одразу підтримала. Ми завжди слідкуємо за ходом подій, і ми шануємо, поважаємо наше довкілля, ставлення людей до природи, і ми підтримали цей флешмоб, який йде нашою Україною. Замість кульок випускники закупили книги для шкільної бібліотеки, розповідає учень 11 Б Дмитро Жорник. Ми вирішили, що гроші, які могли б витратити на кульки, ми краще витратимо на покупку додаткових книг до нашої бібліотеки шкільної. Ну, там були художні книги, які будуть використовуватися в бібліотеці, і учні зможуть їх приходити і брати там. Також те, які, можливо, підуть на підручники. Батько випускниці Костянтин каже, рішення не запускати повітряні кульки сприйняв позитивно. Діти розуміють, починаючи від екологічного харчування, закінчуючи запитаннями про те, що вони їдять, п'ють і дихають, тому то не стояло навіть питання стосовно того, що кулька. Так, дійсно, з одної сторони, воно ніби й гарно, якась традиційна така річ, але коли стоїть питання про те, про існування землі як такої, думаю, вибору як такого взагалі немає. Попередні роки у навчальному закладі під час останнього дзвоника кульки запускали, розповідає директорка Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. Чим замінити саме цю традицію у закладі поки не вигадали. Ми будемо обов'язково вишукувати якісь ідеї, ще поки що ми не придумали, але думаю, що це буде сюрприз на наступний рік. Започаткована традиція, що випускники з першокласниками будуть насаджувати калинову алею біля школи. Акція безповітряних кульок була запропонована навчальним закладам по всій території України від Міністерства освіти, розповідає начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти та науки Наталія Бакалюк.
Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував підтримати і нашим закладам освіти, зокрема, не запускати в повітря повітряні кульки, так як вони шкодять навколишньому середовищу, замінити на інші акції, які є більш корисними в плані екології. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Запускання повітряних кульок у небо негативно впливає на навколишнє середовище, каже еколог Юрій Резніков. За його словами, такі складові кульки, як резина, газ та пластиковий мотузок, засмічують воду та ґрунти, а також заважають життю рослин та тварин. Кульки – це найгірше, що можна придумати в цій ситуації. Воно неприємне до навколишнього середовища. Я кажу, є три речі для навколишнього середовища. Це виснаження природних ресурсів, це дуже негативно. Далі засмічення, забруднення. Кулька має відношення до всіх трьох цих напрямків. Недобре, як сам матеріал кулька, вона щось зроблена, є резиною, є там латекс, ще там якісь речовини, які по-різному розкладаються. Для того, щоб виготовити кульку, також треба довбати навколишнє середовище, природні ресурси, переробляти викиди, скиди, відходи і потім врешті, після якогось технологічного циклу довгого, виходить оця кулька. За словами Юрія Резнікова, екологічної альтернативи запускання кульок немає. Проте випускники навчальних закладів можуть самостійно вирішити, чим замінити цю традицію. Я сьогодні чув, десь в інтернеті прочитав, що молодь десь, не буду говорити де, бо я не запам'ятав, вирішила не робити оцих понтів на свято випуску, а ці кошти, які зібрали, віддати комусь на лікування там. Добрий жест, добрий знак. Можна багато чого. Фантазія. От. І я так думаю, що в кожній школі є хоч декілька людей, які фантазію дуже мають буйну, широку і гарну. Можна багато чого придумати. На 14 пляжах Хмельницької області вода придатна для купання. Такі дані, опираючись на результати дослідження, станом на 31 травня надав виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, пляжі у Староконстянтинові, Ізяславі, Нетішині, Славуті, Красилові, Полоному, Волочиському районі та Кам'янці-Подільському відповідають санітарним нормам. Чи готовий Хмельницький міський пляж до нового купального сезону? Дізнавався Андрій Гуменний. До 1 червня, початку купального сезону, всі заплановані роботи облаштування Хмельницького міського пляжу виконані, розповідає начальник міського управління житлокомунального господарства Василь Новачок. Пісок просіяний, встановлені нові грибочки, встановлені нові роздягальні, обладнали новий модульний туалет, пройшли проби води з питних фонтанчиків, проби води в річці, все відповідає санітарним нормам. Воду в районі міського пляжу Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України досліджував двічі, каже виконуючий обов'язки директора Олег Балашов. За результатами, станом на 31 травня вода придатна для купання. Що санітарно-хімічні показники, що бактеріологічні показники, що вірусологічні показники відповідають санітарним вимогам. Крім цього, ми ще робили дослідження проби води питної з питних фонтанчиків в районі пляжу, а також досліджували пісок на наявність геогельмінтів. Геогельмінти, тобто паразитів, не виявлено, а вода в питних фонтанчиках придатна для питних потреб. Хмельничанка Альона відвідує міський пляж. Жінка каже, після його облаштування тут стало краще. Коли є можливість, завжди сюди приходжу, дуже подобається і приємно, що тут навели порядок трошки і поміняли всі ці штучки. Тому зміни трошки відчуваються. Головне, щоб люди самі потім не забруднювали його, прибирали за собою, приходили відпочивати, бо ну, якщо ми будемо скрізь залишати, то місць не буде нормальних для відпочинку. За словами Василя Новачка, цього року облаштовувати пляж не будуть. Наразі тут тривають роботи з демонтажу кафе «Малібу». Наступного року якісь роботи будуть продовжуватись. Можливо, доставимо ще сонцезахисних парасолів. Треба замінити лавочки. А завтра, 1 червня, у Хмельницьку офіційно відкривається пляжний сезон. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля, Центр.
30 мініатюр з гіпсу та 10 з графіту виготовив митець зі Славути Костянтин Сапожко. Подібним мистецтвом на Хмельниччині більше ніхто не займається, каже чоловік. Митець планує створити в рідному місті музей мініатюрної скульптури. У світі є лише два музеї мікромініатюри – в Києві та в Європейському князівстві Андора в Східних Піренеях. У гостях у митця побувала наша знімальна група. Власну колекцію мікромініатюр митець Костянтин Сапожко створював протягом 6 років у вільний час. Поштовхом стали відвідини музею мікромініатюр Миколи Сядристого в Києві. Першу фігурку «Унітаз з бачком» зробив у 2013 році, коли працював модельником на Славутському комбінаті «Будфарфор». Я просто беру перед собою там, частинку гіпса і я починаю її крутити. Що я можу в ній побачити? Наприклад, взяв більший кусочок, я можу щось побачити інше, щось цілу композицію. Взяв щось менше, може щось окреме, якийсь бути елемент. Прометей в мініатюрі з'явився у митця випадково. Планував зовсім іншу фігурку. Коли я перерізав частину тіла, в районі ребер виявилась повітряна порожнина в гіпсі. І я зразу сказав, що це має бути Прометей. Раз там є порожнина, то буде Прометей, який там без печінки, в скелі прикований. Минулого року Костянтин почав створювати мікромініатюри з графіту. За півтора місяці їх з'явилося 10. У планах створити ще хоча б 20. Найбільше часу він витратив на створення замка в замку. Вони не роздільні. Я брав сам графітний олівець, очищав його, і там своя якби комбінація була рухів для того, щоб створити сам замок, замкнутий в замку. Щоб отак. Тут 20 хвилин мене орієнтовно пішло. Костянтин Сапожко планує попрацювати над створенням мініатюрних архітектурних пам'яток України та світу. Я вже почав, у мене є одна робота, це Тріумфальна арка, це що в Франції, в графіті одна. Далі можна було б зробити серію іменно саме архітектурної спадщини. Хотів би ще б створити Острозьку башню і матір. Родину мать. Відтворити ту роботу, яка є у Хмельницьку. Це наш костел. Костел Святої Дороти. Наразі вирішується питання про створення постійно діючої експозиції музею мініатюрної скульптури в Славуті. Для цього митець створює спеціальні експозиційні куби з підсвічуванням. Не кожен побачить те, що я хотів передати. Тому що гіпс він зливає. А світло надає форму. Світло формує форму. І з цією метою були створені от іменно цих 30 відповідно 30 гіпсових фігур, то я створив відповідно 30 кубів, щоб можна було їх підсвічувати. Мікромініатюри митця можна побачити 2 червня у Славуті на центральній площі, де проходитиме День вуличної музики. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Калейдоскоп дитячих мрій. Під такою назвою відкрилась перша персональна виставка хмельницької художниці Діани Ященкової. Експозицію представили у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. На відкритті побувала наша знімальна група. Мої роботи виконані в техніках батік, квілінг і екскрібріс. Мотиви для робіт я брав у своєї губи. Ті образи, які я придумувала, я їх переносила на папір. Воно якось само мені приходить в будь-який момент в голову, і я його тоді малюю. Так розповідає про свої роботи Діана Ященкова. Саме її виставку сьогодні відкрили у мистецькій залі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. В експозиції 17-річна художниця представила 21 роботу. Виконані вони у різних техніках, розповідає викладач школи мистецтва Галина Олійник. Тут і роботи виконані акварелью, і розпис на батику. Вона дуже така творча, ранима така людина, яка в всіх своїх роботах вкладає таку любов, дуже кропітливу працю. Вона дуже так кропітливо підходить до всіх своїх творів художніх, як справжній художник. На мою думку, Діана в душі графік. І усі її роботи, вони саме в такому графічному напрямку створені. Катерина Ільчук пригадує, як вона познайомилася з Діаною при вступі до училища. Діана допомогла їй намалювати творче завдання. Відтоді вони друзі. На кожну роботу вона вимальовує дуже довго і дуже гарно, і в неї дивишся на роботу, і вони всі ідеальні. Це дуже багато кому не вистачає цієї ідеальності, рівності, правильності. А вона ніби, це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Я не знаю, як вона це все малює, серйозно. Це перша персональна виставка Діани Ященкової. Її роботи виконані на високому рівні, каже член Національної спілки художників України Яків Павлович.
Це дійсно гарний такий початок, тому що виставка зроблена на дуже такому, я би сказав, високому рівні. Якщо зважувати її вік, 17 років, і для 17 років це надзвичайно велика, неї вже така робота зроблена і гарні роботи. Видно, що вона дівчина талановита, здібна, вона працює в багатьох техніках, там і аплікація є, і є живопис такий, як акварелью, там гуашу. Видно, що над кожною роботою вона працювала з натхненням. Експонуватиметься калейдоскоп дитячих мрій Діани Ященкової до кінця червня у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у підсумковому випуску, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!